урочиста та одностайна у своїх рішеннях. А ще чи не найкоротша у своїй історії та зі 100% депутатською явкою. Першу сесію Хмельницької міської ради скликала міська виборча комісія. До міської ради 6-го скликання обрано 42 депутата, які представляють 6 політичних партій. Хмельницька міська організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 10 чоловік. Хмельницька міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» – 9 чоловік. Хмельницька міська організація партії «Блок Петра Порошенка» – «Солідарність» – 7 чоловік. Хмельницька міська організація політичної партії «За конкретні справи» – 6 чоловік. Хмельницька міська партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 6 чоловік. І Хмельницька міська організація політичної партії «Поруч» – 4 чоловіка. А далі все за традицією. Депутати отримують тимчасові посвідчення, а новообраний мер складає присягу. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Інтереси громади понад усе, а ще зробити Хмельницький процвітаючим. Така програма мінімум нового мера. Цю відповідальність ми маємо виконати. Ми просто зобов'язані, це вже наш обов'язок, показати, що місто Хмельницький зміниться і зміниться на краще. І ми з вами, коли прийдемо на наступні передвиборчі зустрічі, будемо дивитись людям в очі, і нам ніколи не буде соромно. І ми ніколи очі не будемо ховати в підлогу чи в землю. А будемо дивитись в очі і гордитись від того, що свій час в стінах Хмельницької міської ради ми провели достойно і гідно. Я впевнений, що в нас це обов'язково вийде. На урочистій першій сесії депутати встигли навіть попрацювати. Цього разу міські обранці демонстрували дива одностайності. Одноголосно обрали лічильну комісію, секретаріат ради та робочу групу з розробки регламенту. А вже за тиждень на другому пленарному засіданні Олександр Семчишин обіцяє представити свою команду. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.